Вітаю, мене звати Маргарита, я маркетолог української CRM-системи KeyCRM. Сьогодні я хочу залишити наш відгук про співпрацю з агенцією WebEx з напрямку SEO. Разом ми працюємо десь з квітня 2022 року, що нам майже дає 2 роки активного просування та дійсно гарних результатів. Ми бачимо зростання власних позицій, багато комунікуємо з командою та дійсно чуємо один одного. Маємо ідеї, що ще класного зробити, тому я зі свого боку та з боку нашої команди рекомендую WebEx як надійну агенцію, з якою можна досягати ваших цілей. Дякую.